Вино – це не просто напій. Його не п'ють, ним насолоджуються, кажуть досвідчені сомельє. Напередодні Дня всіх закоханих у Рівному відбулося справжнє свято вина. Винний клуб-галерея подарував чудову зустріч виноманам і винолюбам – незвичайну вечірку з романтичною назвою «Романс кохання». Ця подія стала успішним відновленням легендарного винного клубу-галерея, який заснувала 2010 року відома журналістка, організаторка винних балів Катерина Конєва. В Києві ми активно працювали в цьому напрямку, створили винний клуб «Галерея», видавали журнал «Галерея напоїв і делікатесів». Але потім, в 2014 році, ми переїхали в Рівне і пішли в інші трошечки проекти. Ми вино не полишали ніколи, але ми працювали, видаємо технологічні журнали і сприяємо розвитку виноробства, маючи таке величезне коло партнерів. Коло знайомих ми мусимо ділитися своїми знаннями, своїми зв'язками. Ми будемо презентувати на засіданнях винного клубу цікаві продукти. От, наприклад, як ці, які приготувала Закарпатська паленчарня для нас, це наш ще один партнер нашого сьогоднішнього засідання. Напої виготовлені на основі натуральних складових, таких як і виноград, і слива, і абрикос, і навіть кизил, яблука. Ми чекаємо на наших засіданнях людей бізнесу, людей ділових, людей, які цінують якість свого життя. Що ми знаємо про вино? І як правильно обирати якісні напої? Чи є в Україні власний якісний продукт? Про це розповіла представниця молодого, але вже дуже успішного українського бренду «Лелека Вайнс» сомельє Віта Дмитренко. З великою радістю та гордістю сьогодні ми презентуємо шановній публіці наш український бренд, преміальний бренд українського вина «Лелека Вайнс». Ми створили його в Одеській області для того, щоб поділитися з українцями справжнім мистецтвом. Наше вино не лише натуральне, а зроблено самим чесним та найщирішим, скажімо так, методом, який я розповім трошки детальніше під час дегустації, але однозначно наше вино – то, що варто продегустувати кожному. Винний клуб «Галерея» – це галерея смаків, ароматів, цікавих зустрічей і незвичайних емоцій. Це відкриття світу напоїв і ваше свято. А подарунком учасникам вечірки стали пісні у виконанні відомого артиста, фіналіста телешоу «Голос країни» Миколи Бобрика, відомого також під сценічним псевдо Назарій. Очі на серці безліч ран, життя тебе шукав, моїх вірів замовка, живі твої ще почуття, чи поп'ятієш без вина? Дегустація, як і споживання вина, повинна проходити у приємному місці і у відповідній атмосфері, створити яку вдалося ресторану «Сайгон», який забезпечив гастрономічний супровід заходу. Винний клуб «Галерея» має на меті популяризацію високоякісних напоїв, виховання і просування культури їх споживання з наголосом на свідомому і помірному споживанні алкоголю. Учасниками засідань можуть бути лише дорослі люди віком від 18 років. Учасниками вечірки «Романс кохання» стали представники бізнес-еліти Рівного та регіону, серед яких і поціновувачі якісних вин. Сьогодні випала гарна нагода відвідати новий захід, який відбувся в місті Рівному, і він називається «Винний клуб «Галерея» за запрошенням Катерини Вікторівни. Це дійсно позитивна подія, на яку прийшло багато поціновувачів, в першу чергу вина, людей, які хочуть пізнати вино і хочуть пізнати, з чим його можна поєднувати в стравах, як їх краще розпізнавати по етикетці, по кольору, по аромату, в цілому по якості, і зрозуміти, який широкий, великий світ пізнання цього продукту. Думаю, що така подія, яку започаткувала Катерина Вікторівна, сьогодні вона є досить цікава і перспективна.
Роман з кохання – перша подія, із якою стартує відновлений винний клуб «Галерея». Попереду низка подібних заходів, які презентуватимуть продукцію українських і не тільки виробників вин, коньяків, віски, сидрів, соків, а також продуктів харчування. І, що найважливіше, створюватимуть для гостей атмосферу свята. Ми замахнулися на проведення щомісяця таких заходів, тому що в нас вже стоїть черга виробників вина, які хочуть презентувати свої вина для споживачів. Насправді люди ще недостатньо розбираються в цьому прекрасному напої. Як я би процитувала Івана Плачкова, нашого відомого винороба України, що вино – це генетична пам'ять нації. Це те, що як душа людини. Його треба знати, його треба пити, насолоджуватись, ну, звичайно, в помірних кількостях. Засідання винного клубу «Галерея» проходитимуть щомісяця в Рівному та інших містах України. Організатори планують також проводити винні тури на виноробні, обов'язково з дегустаціями. А ще у планах «Галереї» проведення в місті Рівному першого винного балу.